У першу неділю Великого посту тисячі вірян разом зі священнослужителями пройшли навколо Спасо-Преображенського собору з молитвою за мир. Хресну ходу очолив митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Владика нагадав присутнім, що цей день є святом перемоги над єретиками, та нагадав вірянам про потребу повернення миру на українську землю. Необхідний мир, согласия. Необхідно, щоб Господь благословив всіх. Вразумил бы неразумный, чтобы дал каждому новое сердце и дух новый, и чтобы все мы почувствовали, что мы братья и сестры, мы дети Христовы, мы друзья, мы все граждане этой одной земли, которая именуется Украиной. Митрополит звернув увагу на прийдешній Великдень та початок першого тижня Великого посту. За цей час вірянам необхідно очиститись фізично і духовно, примиритись та зустріти велике свято з добром у серці, сказав владика. Нагадаємо, цього року Великдень святкують 19 квітня.